Наші гості вже не тільки перевіряють здібності учасників 7-ї міжнародної битви, але й починають розкривати їхні таємниці. Бачу, що хтось із батьків родини. І батьки – досить відомі люди. Це сканірує полем. Тут роботи. Я відчуваю, що і батько, і мати працювали на телебаченні. Але зірками їх назвати складно. Я відчуваю певний музичний зв'язок цієї дитини з його бабусею. Чую звуки фортепіано. Мати одного з батьків мала сильний вплив у музичному вихованні дитини. Тебе мама заставляла грати на піаніно. Я бачу, що в цієї дитини є багато братів та сестер. Рідна сестра. Так, рідні. Ми з Сергієм Володимировичем багаті батьки. У нас много деток. А у меня четверо детей. То есть у меня три мальчика и одна девочка. С моими дочурками первого брака я поддерживаю взаимоотношения, с ними общаюсь. Всякие чувства могут в жизни нашей меняться, появляться, пропадать, но любовь к детям никогда не проходит. Здравствуйте. Hello. Я отец ребенка. Ми ближче всього були до інформації, яку мало хто знав. Дякую. Дякую. Окей.